Вітаю, в ефірі інформаційна програма «Час». Про що сьогодні розкаже журналісти нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. Залучення інвестицій, рейтинг потенціалу, обережна піротехніка, небезпечна забавка. Нагородили відзнака за спасіння, новорічний турнір, борці змагались. Вибороли перші спортивні досягнення, новорічна красуня, до свята готові. Служба безпеки України продовжує фіксувати спроби російських пропагандистів посіяти розбрат на мирних територіях поширенням дешевих сенсаційних вкидів. Наприкінці грудня чергову порцію фейкових повідомлень про так звані автономістські наміри Закарпатської області видала кремлівська машина. Російські популяризатори роблять це через мережу власних ботів. Сенсацію про нібито створення автономного сейму в Закарпатській області, запровадження економічних взаємин із Полтавщиною та тема регіонального референдуму 91-го року, що першими розмістили деякі начебто закарпатські інтернет-ресурси, значно обурила громадськість. Після перевірки цих першоджерел управління СБУ в Закарпатській області встановило, що насправді ці сайти зареєстровані в Російській Федерації. В управлінні повідомили, що у таких фейкових повідомленнях вбачають елементи ведення інформаційної війни проти України і будуть реагувати на такі інформаційні вкиди виключно у правовому полі. Від передостаннього місця до золотої середини – такі статистичні показники залучення інвестицій у наш край. Важливу роль у підвищенні рейтингу інвестиційного потенціалу відіграє децентралізація. Говорили про це під час круглого столу в обласному центрі. Тож з подробицями наші журналісти далі. Останні два роки Закарпаття пасе задніх із залучення інвестицій. Основними причинами таких тенденцій обласна рада називає погану логістику та транспортну доступність. Попри це, область, на думку незалежного експерта Наталії Васильченко, конкурентно спроможна і цікава для інвесторів. Сьогодні взагалі вся Західна Україна є цікавою для інвесторів. Ну, зрозуміло, чому близько до кордону і далеко від подій, які відбуваються на сході України. Але треба дуже чітко розуміти, кого ми хочемо, що ми хочемо від інвестора, що ми можемо йому запропонувати, який продукт інвестиційний ми йому пропонуємо. Та важливу роль у підвищенні рейтингу інвестиційного потенціалу відіграє децентралізація. Саме ця реформа унеможливлює корупційні схеми, що й дозволяє залучити якомога більше коштів у регіон. Насправді це буде 50-60 громад в Закарпатті. Кожна з яких буде напряму залучати інвестиції для свого розвитку. А це і є оце те, що ми говоримо, згуртованість країни, згуртованість території, згуртованість регіону, коли дуже спрощено можна буде говорити про те, що, власне, можна залучати інвестиції на цю територію. На сьогодні саме для влади питання інвестицій не є одним із пріоритетних, кажуть фахівці. Це брендинг, це промоція. Яке воно Закарпаття, чого воно цікаве, наскільки воно відкрите, чи гарантує місцева влада, обласна влада, що інвестора тут не матиме якихось проблем, їхні показники, за скільки часу вони готові допомогти інвестору запустити бізнес від першої зустрічі про бажання і до початку роботи там чи якогось підприємства. Спікери, які сьогодні обговорюють про залучення коштів до регіону України, поки не беруться говорити, чим цікаве для інвесторів, зокрема Закарпаття. Мовляв, потрібно вивчити регіон і його сильні сторони. А за круглим столом поставили за мету обговорити створення стратегії, яка і повинна допомогти залучити побільше інвестицій до всього західного регіону. В автомобілі на кордоні на Закарпатті знайшли газовий пістолет та набої. Цю зброю прикордонники відділу Ужгород-Чопського загону виявили в автомобілі громадянина Словаччини. 23-річний чоловік рухався до України легковим автомобілем BMW. Для перетину кордону обрав смугу «Зелений коридор». Однак в ході поглибленої перевірки прикордонники виявили газовий пістолет марки «Екол-29» та набої до нього калібру 9 мм у кількості 7 штук. Зброя та набої знаходились у відсіку для дрібних речей. Виявлені предмети вилучили встановленим порядком. Закарпатська митниця оприлюднила офіційну позицію щодо виявлення тютюнових виробів поблизу українського кордону. Нагадаю, нещодавно ЗМІ розповсюдили інформацію щодо виявлення фінансовою поліцією Словаччини біля міста Михайловці за 40 кілометрів від кордону на сільськогосподарській фермі 145 тисяч блоків цигарок, а також вантажного транспортного засобу марки «Рено Магнум». Публікації містили також відомості про водія та його численні перетини державного кордону порожняком на цій вантажівці впродовж останніх 2 місяців. Коментуючи вище вказане, виконувач обов'язків начальника Закарпатської митниці Станіслав Балуй повідомив, що управлінню протидії митним правопорушенням доручено провести перевірку, про результати якої буде поінформовано громадськість.
Із незаконного обігу вилучили вже понад 1500 одиниць нелегальної піротехніки з загальною вагою близько 4 кілограмів. На правопорушників чекає штраф з конфіскацією виробів. У передноворічні дні закарпатська поліція проводить оперативно-профілактичні відпрацювання ринків населених пунктів з метою виявлення незаконного розповсюдження піротехнічних засобів. Вже перевірили 30 ринків, де виявили 6 фактів незаконної реалізації продукції. Правоохоронці склали 7 адмінпротоколів. Санкція цієї статті передбачає накладання штрафу в розмірі від 35 до 60 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Закарпатська поліція нагадує, що піротехніку слід купувати в спеціалізованих торгових закладах, де вся продукція сертифікована. При поводженні з піротехнікою слід бути обережними, адже в минулі роки в області було чимало випадків травмувань. Цікава забавка може стати небезпечною, особливо в руках у дітей. Піротехнічні засоби у передноворічні дні користуються особливою популярністю. Та не варто забувати, яку біду можуть наробити салюти, петарди та навіть бенгальські вогні. Тему продовжить Ірина Ковальчук. Різноманітні феєрверки, ракети, фонтани, салютні установки, римські свічки, бенгальські вогні, хлопавки, петарди. Одразу і не перелічити весь асортимент піротехніки, який нині можна купити у спеціалізованому магазині чи відділі. Але не поодинокі випадки і стихійної торгівлі цими засобами. Салюти коштують від 80 гривень, сягаючи аж до майже 7 тисяч. Я вже давно не купляв, десь ще в шкільні роки я цим займався, але зараз. Дівчата не особо так займаються такими справами. Це небезпечно для дітей, підлітків. Особо вони не розуміють, що, які наслідки мають бути. Були випадки, коли брати, друзі купляли у магазинах і не питали, на скільки років. Згідно із законом, продаж піротехнічних засобів дозволений з 18 років. Безпечними для дітей у мукачівських магазинах знайшли лише два види – хлопавки-часнички та нитки-хлопавки, ціна яких 7-10 гривень. Все інше – до повноліття зась. Та не всі продавці свідомі. Багато з них, не питаючи вік, продають будь-що заради наживи. Більшість дітей на камеру не хотіли розповідати, де придбали піротехніку і тікали від оператора. Зате дорослі відверто говорять про своє ставлення до феєрверків. Треба перевіряти все-таки сертифікати, там термін дії, тому що всяке може бути, то піротехніка може запалитися, ви знаєте як. Негативно. І тим більше у таких місцях, де густо населення є, ось будинки, і дивимося, це небезпечно для життя, бо в будь-яку хвилину може щось статися, чи сірник, і вибух. Я проти. Особисто я проти, тому що, по-перше, треба у перевірених магазинах купувати, щоб сертифікована була продукція. Якщо продається всюди, на вулицях, у магазинах, доступно для дітей, то це негативно, бо діти не вміють цим користуватися. Часто одне у одного кидають і можуть бути такі нещасні випадки. Офіційна статистика негативних наслідків через необережне поводження з піротехнічними засобами за минулий рік на Закарпатті – всього один випадок на Мукачівщині. У нас були випадки травмування в минулому році. Це травмування було дитини від піротехнічних засобів. У 2016 році не зафіксовано жодного факту. Та реальні дані дещо вищі. Адже не всі звертаються до медиків, рятувальників чи поліціянтів. Тож, аби уникнути травмування, фахівці дають кілька порад. Використовувати піротехнічні засоби мають тільки дорослі. Не дозволяти дітям використовувати їх. Відстань, дотримуватися безпечної відстані при використанні піротехнічних засобів. Не забувати, що вживання алкоголю при використанні піротехнічних засобів дуже небезпечно. У кожного продавця має бути відповідна інструкція, а на інструкції має бути дата виготовлення і термін придатності. Якщо цього немає, ні інструкції і термін придатності зійшов, значить це вже контрафакт. Нагадаємо, що порушення правил використання піротехнічних засобів може також нести за собою відповідальність перед правоохоронними органами. І тягне за собою відповідальність у розмірі від 35 до 60 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. І якщо такі дії особою вчиняються повторно, вже штраф буде сягати від 35, від 60 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Аби попередити нещасні випадки, поліціянти систематично проводять рейди з метою виявлення несертифікованої торгівлі піротехнікою. У Сваляві прикрили підпільний гральний заклад. Правоохоронці провели санкціонований судом обшук у будівлі з вивіскою «Джокер-клуб». Під час обшуку вони виявили комп'ютерну техніку, на якій надавались послуги забороненого в Україні грального бізнесу.
Зокрема, 5 системних блоків із моніторами, які були підключені до мережі, а також платіжний термінал з грошима в сумі 4,5 тисячі гривень. Вилучили також майже 8 тисяч гривень, 2 журнали із записами та камеру відеоспостереження. 103 навчальні заклади області вже закриті на карантин. Кількість хворих на ГРВІ дедалі збільшується. За медичною допомогою в Закарпатті звернулося понад 10 тисяч осіб. Захворюваність наразі становить 799 на 100 тисяч населення та перевищує визначений епідемічний поріг. Приріст тих, хто захворіли, у порівнянні з попереднім тижнем становить 52%. 67% хворих – діти віком до 17 років. Комплекс протиепідемічних та профілактичних заходів на Закарпатті триває. Рятувальники знайшли 30-річного туриста з Чернівців, який заблукав біля Говерли. 30-річний чоловік вирушив в гори та втратив орієнтир під час сходження на Говерлу села Лазищина Закарпатської області. У понеділок він вийшов на зв'язок з рятувальниками, повідомив, що орієнтовно знаходиться біля гори Петрос, медичної допомоги не потребує. На пошуки чоловіка вирушили рятувальники Закарпаття та Івано-Франківщини. Пошуково-рятувальні роботи тривали цілу ніч. У зв'язку з реконструкцією водопровідної мережі вздовж будинку номер 18 на вулиці Росвигівська в Мукачеві 27-28 грудня з 9 до 17 години подача води буде припинена в мікрорайоні М1, а саме багатоповерхову забудову на вулиці Митрополита Володимира, Осипенка, Росвигівська, будинки номер 20-38. В Мукачеві водоканалі рекомендують абонентам забезпечити мінімальний запас води. Мукачівський міськвиконком затвердив назви нових та перейменованих вулиць міста. На засіданні виконавчого комітету Мукачівської міської ради було присвоєно назви новоствореним вулицям в кварталі житлової забудови на комунальних землях міста Мукачева по вулиці Івана Франка Бічна у кількості 19 вулиць, де будуть виділені ділянки для воїнів-учасників АТО. Нові вулиці, що з'явились в місті, носитимуть назви відомих письменників, вчених, акторів, а також загиблих учасників АТО. Цими вихідними на Закарпаття прийшла справжня сніжна зима. Раптова зміна погоди виклик перш за все комунальним службам. Чи впорали зі своїм завданням ужгородські комунальники, дізнавались мої колеги. Для малечі радість, для дорослих, а особливо комунальних служб – головний біль. Сніг, який випав традиційно неочікувано посеред зими, змусив мобілізувати всю прибиральну техніку задля очищення тротуарів та доріг. Ми ж вирішили перевірити, чи впорались вони із цим завданням. Свою інспекцію Ужгородом ми розпочнемо з центральних вулиць міста. Як можна побачити, на проспекті Свободи дороги та пішохідні зони почищені від снігу. Прибирати сніг на тротуарах і дорогах – завдання спеціальних служб, розповідають правозахисники. Однак не слід забувати, що власники приватних закладів зобов'язані прибирати сніг перед своїми будівлями. Інакше муніципальна поліція може накласти штрафні санкції. Якщо, відповідно, немає питань щодо очищення, тобто вони суб'єкти господарювання, чи державні, чи юридичні, чи приватні не отримують, в такому випадку вона передбачена адмінвідповідальність, 152 стаття Кодексу про адмінправопорушення з накладенням штрафу 20 до 80 неоподаткованих мінімумів доходів, це до 1360 гривень. Накладають відповідні служби Ужгородської міської ради, так звана муніципальна поліція або інспекція. Чи якісно, головне безпечно для самих пішоходів прибрали обласний центр від снігу, ми вирішили дізнатись у самих Ужгородських. Тут думки розділились. Пройшлася сьогодні зранку по місту, бачу, дуже добре очистили навіть пішохідні такі райони, де машини не їздять. А дорога, бачу, що прочистили, і вчора ввечері ми їхали десь 10-й годині на машині, я бачила, їздили, дуже гарно очищали центральні дороги. Якщо заглибитися десь трошечки далі, в провулочки, там не дуже прочищено. Слизько, чому нічим не посипали, не думають абсолютно про людей. Я от ділі йду. Стараються, що то роблять, бачите? Ну так, сніг, так, так сказати, внезапно. Так я їх розумію, їх проблеми є. Ну що то працюють, люди роблять, стараються. Якщо ж ви стали жертвою неприбраного від снігу тротуару, то правозахисники закликають не ігнорувати цих фактів. Аби відшкодувати моральні та матеріальні збитки від отриманої травми, потрібно негайно викликати швидку та поліцію. Знайти двох та більше свідків, протокольно засвідчити факт падіння, після чого із виписаною історією травми звертатись до уповноваженого органу, який відповідає за прибирання цієї ділянки тротуару або ж автомобільної дороги. Не залишив само у біді. По цілій Україні переповідають зворушливу історію собачої вірності.
Під Ужгородом пес 2 доби стеріг та грів скалічену подругу на рейках під потягами. Знайшли 4-лапих волонтери і відразу доправили до ветклініки. На щастя, дуже швидко відшукали і господарів Панди та Люсі. Зараз вони вже вдома, тим часом відео про вірних друзів в інтернет-мережі переглянули майже 1 мільйон людей. В Закарпатській ОДА нагородили волонтерів громадської організації «Допоможи другу» за те, що допомогли врятувати собак, які протягом 2 днів ховалися на залізничній колії. Більше розкажуть мої колеги. Історія про Панду і Люсі – 2 вірних друзів, 2 собак, які пролежали на залізничній колії, де щодня проїжджають десятки потягів, облетіла чи не всю країну. Як з'ясувалося, панда 2 дні поспіль охороняв травмовану потягом подругу. А коли звучав сигнал поїзда, що наближався, пес лягав поруч, притискався до неї. Собака не підпускав до подруги нікого. Та, на щастя, історія мала щасливий кінець. Про ситуацію повідомив небайдужих машиніст одного із потягів. Не могли одразу обеспокоїти собак, щоб не порушить эту ситуацию, какой-то баланс. Вот они уже научились защищаться от поезда. Мы не могли сразу грубо вмешаться, чтобы поезда ж все время за ними... За это время над ними прошло больше 40 поездов, и это были товарняки по 40 вагонов. І то є, ну, якщо собаки нас не підпускали, нам треба було час підготуватися. За порятунок собак ВОДА нагородили волонтерів громадської організації «Допоможи другу», які уже не перший рік займаються захистом 4-лапих. Може, успіхи у вас. Хочу сказати спасибо своїй групі, яку ми обзвонили. Ну, у нас є група, яка збирається в екстрених випадках. І... Помагає в отлові собак. Віра Романова, голова організації, розповідає, з подібними історіями зустрічаються чи не щодня. Власними зусиллями допомагають тваринам, займаються і тваринами без хатченками, проводять стерилізацію, знаходять господарів. Уперед новорічну пору жінка ділиться із журналістами своєю мрією. Ой, найбільша мрія – це змінити відношення до собак людей. Потому что легко работать с единомышленниками, людьми, которые любят собак, и очень сложно сталкиваться со случаями жестокости. Эти собаки случайно оказались на рельсах, но мы знаем, когда собакам отрезают голову, когда их специально привязывают к рельсам, когда их просто бросают как мусор. Для меня мечта – это изменить отношение людей, чтобы они увидели, что собаки – они каждая личность, они такие, как люди. Що стосується Панди та Люсі, собаки, як виявилось, мають господарів. Кілька днів тому втекли з дому, а вже днями повернулися до власної домівки, де їх із нетерпінням чекали люблячі господарі. Писали листи діду Морозенко. Малеча навідалась в гості до захисників порядку. Для них провели пізнавальну екскурсію, а про свої мрії вони розказали у своїх листах. Поліцейські охорони Закарпаття днями встановили поштову скриньку для листів діду Морозенку. Герой Нового року дід Морозенко залишив в адмінбудівлі. Роти поліції охорони поштову скриньку і поставив завдання полісменам зібрати листи привітання для України на 2017 рік від наймолодших закарпатців. Ми думаємо, що дід Морозко почує їх найбільш яскраві враження, побажання і здійснить їх. Також кожен охочий, хто має бажання, діточки, учні, сюди можуть до нас, скринька буде знаходитись у нас біля входу в адмінбудівлю роти поліції охорони, і кожен бажаючий може вкинути туди письмо із побажаннями. Першими ж мали честь кинути свою мрію чудотворну скриньку учні Ужгородської спеціалізованої школи-інтернату та вихованці Чонодіївського будинку-інтернату. Цього дня дітвора мали можливість взяти участь в екскурсії, яку з нагоди новорічних свят підготували для них правоохоронці. Під час заходу діти не тільки написали листи, а й побачили на власні очі, як приходять будні поліцейських охорони. Також малеча спробувала себе в ролі полісменів. Цікаво було. Там ми писали, які ми хочемо подарки на Новий рік. А тут ми цікавого дізналися, якою було давно, про поліцію. Цікаво. Завершили ж святковий захід майстер-класом, під час якого діти власними руками виготовили новорічні іграшки на ялинку. Кожен із дітей, хто вірить у диво та має щирі побажання для нашої батьківщини, може кинути у скриньку листа. А згодом Морозенко визначить краще і обов'язково нагородить дітвору. Тож не зволікайте.
Новорічний турнір. Традиційно напередодні Нового року у Тячеві провели змагання на Кубок районної федерації греко-римської боротьби. Проявити себе мали можливість більше сотні учасників. За досягнення спортсмена отримали цінні подарунки. Деталі дивіться у сюжеті. Організатори та учасники змагань зазначають, що після Олімпійських ігор греко-римська боротьба стала дуже популярним видом спорту. На Тячівщині в тому числі. Ми знаходимося на по юношам на третьому-п'ятому місці по Україні, по державі. По дорослим є хороші успіхи в нас. Багато зборників країни, учасників чемпіонату світу, Європи, чемпіони Європи. Особливо почалося це з періоду незалежності України. Практично дуже сильно виступила греко-римська боротьба іменно в особу. Там Жан Беленюк, Саня Чернецький, там Тімченко хорошо підтримали. Тому тепер виділяється дуже багато всяких средств, помощі, підтримка йде іменно греко-римській боротьбі. Участь у змаганні взяли як досвідчені борці, так і новачки, для яких цей турнір став можливістю показати, наскільки успішними були тренування упродовж року. Юні учасники радо діляться враженнями і порадами щодо боротьби. Потрібно бути дуже підготовленим, щоб виходити на мат. Потрібно слухати тренера, якщо ти вже вийшов на мат і маєш бороти. Це дуже важко було. Треба прийом правильний робити. Ще знати його тактику, який прийом його майстерно бере. Ну, боротися, аж ти знаєш його тактику, все, тоді легко, а коли не знаєш нічого, тоді важко. В загальному заліку перше місце і Кубок Федерації виборола команда Тячева. На другому місці – Ганичі, а третє посіли борці з Грушова. Нагороджували переможців та учасників змагань помічники народного депутата України Василя Петьовки, за підтримки якого і пройшов турнір. Всі учасники отримали від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки солодкі призи, а також ті, що виграли, отримали грамоти і медалі. Три кращі команди були нагороджені прекрасними кубками. Організатори та учасники змагань переконані, що саме такі турніри популяризують спорт і виявляють майбутніх олімпійських чемпіонів. Дитячо-юнацький футбольний клуб «Мункач» додав у свій арсенал здобутків ще одну нагороду. Перемога на львівському «Крісмас Кап», на думку футболістів, далеко не остання. Більше про змагання – наші журналісти. Нещодавно у Львові відбувся дитячий міжнародний різдвяний турнір з міні-футболу «Крісмас Кап». Мукачівська команда ДЮФК «Мункач» складу гравців 2007 року народження також прийняла участь у змаганнях і навіть виборола першість. Був «Крісмас Кап», ми там зайняли перше місце, наша команда на цих змаганнях. Ну, так, у групі легко досить було проходити команди, досить легка група попалася, ну, із дуже складних. А вже фінальна частина, четвертьфінали, полуфінали були важкішими. Гравці результатом та грою в цілому задоволені. Кажуть, було важко, суперники гідні, та здаватися ніхто навіть не думав. Змагання були дуже сильні. Вони там були добрі команди і не можна було програвати. І ми не програвали, ми боролися до кінця. Атмосфера в команді дуже дружня, працювати комфортно, а головне – всі прагнуть перемагати. Мені дуже подобається команда, тому що вони дуже стараються, щоб ми виграли турніри. Команда за такий період часу стала справжньою гордістю не лише для батьків та тренерів, а й для міста. В нашому клубі є 5 вікових категорій – це хлопчики 2007 року, 2006, 2004, 2005 року. 2003 року народження. Команда у нас, хлопчики, це 2007 року народження. Вони вже займаються третій рік. Вони прийшли відбір в наш клуб, клуб ДФК «Мукачево». От на протязі цих років, 3 років, вони займаються практично кожен день. На рахунку команди вже є багато досягнень та здобутків. Наша команда на протязі цього року 2 рази стала чемпіонами міжнародних турнірів. Це в місті Ужгороді, у Львові. Це вони виграли перше місце. І один раз вони стали, друге місце зайняли, це ж в міжнародному турнірі в місті Ужгороді. Гравці команди побажали всім миру та не забули про приємні побажання для дітей на Сході. Я дуже желаю Україні, щоб на Сході кінчилася війна і всі жили мирно, і щоб ті діти, що там, теж займалися любимим видом спорту. А у краї триває підготовка до новорічно-різдвяних свят. І, звичайно, кожен населений пункт в області вже може похизуватись ялинкою.
Зелена красуня засяяла і у Рахові. Бачила її Яна Шершун. З наближенням нового року у всіх населених пунктах краю встановлюють символи свята ялинки. Рахів не виняток. Ось така новорічна красуня з'явилася на центральній площі міста. Цьогоріч новорічне деревце заввишки 10 метрів. Прикрасили ялинку у червоно-білих тонах, а на верхівці встановили янгола, який повинен охороняти всіх рахівчан у різдвяний період. Повнює новорічну різдвяну атмосферу у місті ось такий олень з санчатами. Тому всі бажаючі можуть підійти і сфотографуватися на пам'ять. Місцеві жителі з радістю готуються до відзначення зимових свят і вітають закарпатців з Новим роком. Всього найкращого і конець війни, аби вже нарешті настав. Всього найкращого, в першу чергу миру, злагоди в сім'ях і грошей побільше. Всього найкращого. Тож найзаповітніше бажання жителів Рахова – мир і злагода в країні та родинах, які, варто сподіватися, подарує всім українцям 2017 рік. Таким побачили день сьогоднішні журналісти нашого телеканалу. Дякую, що довіряєте. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось у наступних випусках.